Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування смачних та соковитих глазурованих стейків. Для цього нам знадобиться 75 грамів вершкового масла, 4 шматки м'яса, в моєму випадку свинина на кості, чорний мелений перець, 5 зубчиків чеснику, 1 столова ложка меду, олія, соєвий соус, сир фета, рукола, помідори черрі та бальзамічний оцет. Для початку шматки м'яса змащую олією. Та приправляю чорним меленим перцем. Відправляю м'ясо на розігріту сковорідку. Якщо вогонь дуже великий, достатньо буде 3-4 хвилин обсмаження. В окрему тарілку вливаю соєвий соус. Якщо він дуже концентрований, додайте трішки води. Додаю 1 столову ложку меду і добре перемішую. Очищаю чесник та нарізаю на дуже дрібний кубик. На мінімальному вогні розплавляю 75 грамів вершкового масла та додаю чесник. Смажу протягом кількох хвилин і повертаю у сковорідку свинину. Вливаю суміш соєвого соусу та меду. А поки м'ясо карамелізується, готую салат. Для цього нарізаю помідори черрі та додаю до промитої руколи. Фету нарізаю на кубики і також відправляю в миску. Додаю до салату бальзамічний оцет. В процесі смаження час від часу перевертаю м'ясо. Загалом воно повинно бути на вогні протягом 10-15 хвилин. Ось така краса в мене вийшла. Карамелізовані стейки ідеально доповнять будь-який гарнір і чудово смакуватимуть із салатом. Спробуйте і бувайте!